У мене сьогодні є така честь і радість. Я засуджений Московським Западним окружним воєнним судом Росія на 10 років. Як терорист, екстреміст, там ще якийсь негідник. Перший, друзі, народний депутат. Думаю, не останній, але перший, який отримав такий, ну, реально орден від Російської Федерації. Але, друзі, знаєте, безумовно, для мене це що, значить, по 10-бальній шкалі оцінки діяльності – це 10 балів. 10 років від Росії в'язниці – чудово. Був вже терористом, екстремістом, вже давно пора було їм приймати жорсткіше рішення. Але я хочу ще про одне сказати. Тут якраз за декілька днів до нашого з вами зустрічі вийшов оцей от їх там царьок болотний. І вийшов він з якимось ультиматумами до України. Віддайте там Херсон, віддайте Запоріжжя, що ще там йому віддайте. Потім він почав розповідати, хто в нас тут легітимний, хто нелегітимний. Президент йому нелегітимний, а Рада ще окей, легітимна. Потім почали якісь вони пропозиції робити. Їхній цей Володін, голова Держдури, вийшов і сказав, там ми звертаємось до депутатів Верховної Ради. Давайте вже говорити. Давайте, ми знаємо, ви готові до чогось. Так я хочу всім цим негідникам відповісти. Як депутат Верховної Ради, як той, якого вони зараз до 10 років засудили. Ідіть нахуй, клоуни, я хочу сказати, Володіну, Путіну і всій цій шоблі, які ставлять нам якісь ультиматуми. І ми не просто вас посадимо, а ми вас повісимо на стовпах. І ми до всіх до вас доберемося за все те, що ви зробили з нашою державою. І ви це там пам'ятайте.